Айковська і має трошки там прийви на 0,3. Тут Айковська. Тут вся система Айковська. Зліполіва теж? Так, так, так. Айковська. Старенький ще, але так, підлабудуємо трошки, ти так і їдемо. Ну, щоб таких я бачила, ну як вам сказати, з бою буває. Ну, відкоректовуємо, слідкуємо за них. Ну, питання ще, за них, наскільки інших питання не стоїть. Так. Я кажу, працюємо сугубо пестицидами, біозахисту нема. Просимо кожен рік. Це питання у нас в гості. Йдемте, покажу вам ще огірки на кліпсі.